Чернівці водоканал підвищує тариф на водопостачання та водовідведення. Скільки за відсутність води? З нового року платитимуть чернівчани? Дивіться в сюжеті моїх колег. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг затвердила новий тариф для Чернівці-водоканалу. Вартість водопостачання в місті зросте майже на гривню. Фактично, по даним, які ми отримали, Національна комісія прийняла для Чернівці-водоканал на наступний рік з 1 січня 2023 року загальну ціну на водопостачання і водовідведення 28 гривень 27,2 копійки. Тобто нинішній тариф 27,91,2, збільшення, підкреслюю, відбулося на 1,29%. Однак, на думку директора водоканалу, ці тарифи є необґрунтованими і заниженими. За словами посадовця, Нацкомісія не врахувала підняття цін на реагенти для знезараження води, паливомастильні матеріали. А тому справжній тариф для простих людей, на думку чернівецьких чиновників, має бути ще вищий. Ми будемо замість запланованих, ми подали планування додатково в місяць, мало бути зосереджено доходів з рахуванням цих витрат, 5,1 мільйон гривень. З підняттям тільки на 1,29% підприємство буде отримувати при цьому об'ємі тільки плюс 250 тисяч гривень. Тобто вся робота, яка була проведена водоканалом за 2022 рік, всі фінансові показники, інфляцією, воно просто зараз нівелюється. При цьому ще 41 мільйон гривень з бюджету водоканалу буде сплачено в якості санкцій за невиконання інвестиційної програми. Іншими словами, бездіяльність влади влетить у копійку всім чернівчанам, які оплатять халатність чиновників. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.